На арені університетського ФОКу вишикувалось 9 команд, які представляють інститути і факультети вишу. Ми на перемогу не сподіваємося, тому що ми всі любителі, але отримати задоволення ми кожен рік от таким чином проводимо час, і це дуже круто. Як розповів виконуючий обов'язки ректора Володимир Блінцов, спортивну майстерність його колег знають за межами України. Уже я би вважав так, що її можна проводити на міжнародному рівні. Скажімо, у нас дуже активно розвиваються контакти з китайськими університетами. І вже деякі наші науковці і викладачі, які виїздили на протязі останніх років для занять там, вони там уже себе зарекомендували і на китайських спортивних площадках. Команди від кожного факультету та інституту університету змагатимуться між собою у 7 видах спорту. Самая главная цель, чтобы преподаватели, которые работают в нашем ВУЗе, получили кураж от этих соревнований, никаких спортивных задач перед ними не стоит. Перед ними стоит удовольствие, перед ними стоит просто отойти от своей аудитории, отойти от своей монотонности в работе. Прийшли вболівати за колег учасники університетської спартакіади минулих років. Підтримали команди своїх факультетів і згадали, як змагались самі. Я лично принимал участие в таких видах спорта, как футбол, баскетбол, когда у нас проходила спартакиада. И много лет у нас проходила спартакиада по водным видам спорта, по плаванию. Я занимался много лет плаванием. Урочисто підняли державний та олімпійські прапори, адже турнір відбувається напередодні зимових олімпійських ігор. Спартакіада триватиме 2 тижні. Першого дня змагались волейболісти. Наступний вид турніру – шахи. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.